Шалом і ласкаво просимо на програму Ві Хавто Ізраїль, що єврейською означає «Полюбіть Ізраїль я сподіваюся, що ви залишитеся з нами наступні 30 хвилин, і наш учитель доктор Барух поділиться своїм роз'яснювальним вченням Біблії. Доктор Барух, старший лектор в інституті Зера Абраам, розташованому в Ізраїлі. Всі курси в інституті викладаються на івриті. І доктор Барух із задоволенням поділиться своїм щотижневим вченням англійською. Щоб більше довідатися про нашу роботу в Ізраїлі, будь ласка, відвідайте наш сайт loveisrael.org. А зараз доктор Барух із сьогоднішнім уроком. Якщо ви живете в цьому світі, ви зіткнетеся з протистоянням. Наприклад, ви працюєте, і ось гарні новини. Вам на роботі дають підвищення, але на цю посаду претендують і інші. Ви стикаєтеся з протистоянням ви купуєте будинок і знайшли прекрасний будинок для своєї родини. Але за цей будинок запропонував ціну і хтось інший протистояння. І це добре, і це нормально. Хоч би що ми вживали в цьому світі, зазвичай буває протистояння. Але сьогодні ввечері я хочу порозмовляти про інший вид опонента. Не про звичайний, природний, це не людина, а це демонічний опонент. Йдеться про духовне протистояння. Ось що нам необхідно розуміти. І цього вечора, здебільшого, я промовлятиму, довіруючи, нам необхідно розуміти, що, коли ми погоджуємося служити Богові, коли ми чуємо Його голос, ми читаємо в Його слові, що Він хоче, щоб ми це робили, і ми підкоряємося цьому. Нам необхідно розуміти, що буде протистояння. І якщо ми не знатимемо принципів духовної війни, якщо не знатимемо, як долати це протистояння, тоді ми виявимося переможеними. А з тими, хто не є віруючими, часто відбувається ось що. Ви навіть не усвідомлюєте, що ви в бою. Ви живете своє життя, і все йде з вашого погляду добре. Ви маєте гарну роботу, ви маєте чудових дітей. Ви вдячні за свою дружину, і ваше життя протікає відносно комфортно. Ви загалом задоволені та щасливі, але ось проблема. Все це тому, що з протистоянням ви особливо й не стикалися. Ви були досить успішними або, ймовірно, дуже успішними. Але ось проблема. Все це залишило вас зовсім не готовим до вічності. І коли ви постанете на Божий суд, ви зрозумієте, що ви були обмануті, що ви не готові до майбутнього життя, не готові увійти до Божого царства. І все, що ви мали, все, що ви вважали важливим, усе це в одну мить зникло. І ось тепер ви в новому царстві, у духовному світі. Про який ви ніколи й не думали, і ви знайдете тепер уже не протистояння, а вічну поразку інакше кажучи, те про що ми кажемо сьогодні, дуже дуже важливо Воно має наслідки, серйозні наслідки для цього світу, але також і для вічності. Що ж, візьміть свою Біблію і подивіться зі мною Євангелію від Матвія, 14 розділ. Євангелія від Матвія, 14 розділ. У цьому місці письма ми знову і знову бачимо слово негайно, свідчить воно про щось невідкладне. Подивившись, ми можемо і не побачити невідкладності, але ось причина чому невідкладність з духовного погляду. А не з людської перспективи. І ми читаємо тут у Євангелії від Матвія, у 14-му розділі. Почнімо з 14-го вірша. Перше, що тут сказано, і зараз велів Єшуа, учням до човна сідати і переплисти на той бік раніше нього. і цю фразу я б підкреслив на той бік. Якщо ви знайомі з написаним не лише в письмі, а й в інших історичних документах того часу з іншим, що написано, і має духовну коннотацію, то фраза той бік майже без винятку означає духовний, демонічний світ, і ось сумна істина. Більшість людей про це не думає, і ось у чому проблема. Саме цього і хоче ворог. Він не хоче, щоб ви знали. Він не хоче, щоб ви знали, що ви маєте надприродного супротивника. Він не хоче, щоб ви вірили, що у цьому занепалому світі діють демони. Він не хоче, щоб ви знали, що є духовний демонічний опонент, який діє проти вас. Диявол хоче обдурити вас, як ми й казали багато разів. Він, батько неправди, він практикує обман, і він хоче, щоб ви постали на Божий суд зовсім непідготовленими та необізнаними про цей духовний світ, про демонічний вплив, за допомогою якого диявол обманює людей, і веде, почуйте це, до вічної погибелі. І тільки віра в Месію та істина, яку він відкриває, може допомогти нам мати успіх бути переможцями, здобувати перемогу в цьому світі, над задумами ворога і мати успіх у майбутньому світі. А що це? Що за успіх у майбутньому світі? Квітнути означає бути приймачем обітниць Бога. Отже, ще раз подивіться 22-й вірш. І зараз велів Єшуа учням до човна сідати і переплисти на той бік раніше нього аж поки народ він відпустить. Ми знову й знову бачимо, що хоч би куди пішов Єшуа. За ним ходили, за ним ішли юрби, так і тут. Але в цьому разі буде виняток. Ми побачимо, що спочатку він буде сам. Дивіться, уважно. Відпустивши ж народ, 23 23-й вірш, відпустивши ж народ, він нагору пішов помолитися на самоті. Він сам. Він пішов на гору, і часто гора, коли це слово з'являється в тексті, особливо в новому заповіті, не в пророчому контексті, гора пов'язана з іншою перспективою. І що Месія тут робитиме? Що ж ми читаємо? Він на гору пішов помолитися на самоті, і ось ключовий момент помолитися. Молитва дає нам зовсім іншу перспективу. насправді молитва дає нам належну перспективу. Отже, зрозумійте, ось що. Якщо молитва не є в вашому житті пріоритетом, ви бачитимете речі неправильно. Ви бачитимете все з позиції обману. Ви не знатимете істини. Ви не матимете погляду, необхідного для того, щоб жити життям бажаним Богові, долаючи задуми та злі плани ворога. Таким чином молитва важлива. Отже, Месія відпускає юрби, і велить учням вирушити раніше за нього на той бік, 23-й вірш, друга частина. І як вечір настав, відбувається зміна в місті розташування. Це важливо. Біблійно, зміна в місті розташування каже про нове, про нову тему. І як вечір настав, зазвичай ми бачимо це відносно браку розуміння. І ми бачимо це в учнях постійно. Учні знали Месію, він їх навчав, а проте через тенденцію, яку тенденцію? Не вірити, не використовувати віру, а що є віра, як я часто кажу, є взаємозв'язок між вірою та Божою істиною, віра підкорюється істині письма. І по перше, наймудріше, що ви можете робити, це прагнути біблійної істини. Друга важлива річ після того як ви відкрили її в Божому слові, Застосувати до свого життя ці дві речі, шукати істину і потім застосувати її у своєму житті, до своєї поведінки, ось як ви долаєте духовне протистояння. Отже, Єшуа вирушає нагору помолитися наодинці. І як вечір настав, був там сам, 24-й вірш. А човен, човен пов'язаний з учнями. І згадайте, що він послав їх на той бік. Якщо ми розуміємо біблійну мову, розуміємо контекст письма, ми знаємо, що вони прямують у володіння ворога. Вони зіткнуться з протистоянням, і за мить ми це побачимо яким чином? А човен вже був на середині моря. Зауважте, що відбувається з човном. Його кидали хвилі, бо і ось що підкреслюється тут, у наступній фразі, це щось таке, що проти, що протилежно. І що це? Що ж ми читаємо? Що це супротивний вітер? кидає цей човен. Що відбувається, учні під атакою? Ви скажете, що це вітер, так воно і є. Але зрозумійте, ворог також може використовувати і сили природи. Дуже важливо. Ворог часто використовує природні явища. Кілька тижнів тому ми бачили, як ворог використовує як посудину людину. Таким чином ці учні переживають протистояння і не просте протистояння, бо ми читаємо а у четвертій сторожі нічній, отже, час пізній ми побачили раніше. Повернімося до середини 23-го вірша. Тут сказано, як вечір настав сутінки або навіть трохи пізніше цього. Традиційно, ніч ділили на чотири сторожі, кожна сторожа по три години. вони перебувають у часі. Між дев'ятою та дванадцятою годиною інакше кажучи, учні гребли і намагалися переправитися на той бік. Ймовірно, вони гадали, що зможуть упоратися з цим завданням за годину або близько того. А що відбувається? Минають години за годинами. вони посеред цього протистояння і це не звичайна подія. Це не те, що вони переживали в житті часто. Вони хотіли переправитися на той бік, і вони були рибалками. Але зверніть увагу, оскільки човен кидало супротивним вітром, що відбувається? Що ж ми бачимо? Що ці люди, учні, бояться, 25-й вірш. А у четвертій сторожі нічній, Єшуа підійшов, що означає, що він наближався до них, до них ідучи, і зауважте, ось що, ідучи по морю. Більшості з нас це диво знайоме. Ми бачимо це і в інших Євангеліях, коли він іде по воді. Однак це не є звичайною людською діяльністю. Пам'ятайте, що Єшуа цілком людина, але також і цілком Бог. І ми бачимо, що для нього все можливо. І це добре. Чому? Наш супротивник надприродний, і ми зіткнемося з протидією. І тільки через нашого Господа та Спасителя, через нашого вчителя, нашого Господа. І він такий, що з ним усе можливо, у тому числі перемога через нього та через учення, яке він дав, через істину, яку він відкрив, ми можемо мати перемогу. Ми можемо мати успіх, що означає ось що розумієте, Бог благословенний а ворог, і я кажу про сатану. Не хоче, щоб ми приймали Божу доброту, Його благословіння. Він хоче, щоб ми переживали прокляття та вічну смерть. Ось що його мотивує. Але месія, зауважте, посеред страху, протидію, яку відчували учні. Месія приходить до них ідучи по морю. Продовжимо читати. Подивіться 26-й вірш. Як побачили жучні, що йде він по морю, що зробили? Настрашилися, це слово означає і те, що вони боялися, але часто воно використовується для позначення замішання. Вони були стурбовані, вони були в замішанні від того, що побачили. Спочатку вони не зрозуміли, що це їхній Господь та Спаситель. Вони не розуміли, чому він до них ішов. Вони не сприймали речі належним чином. Пам'ятайте, ось що? що Месія робив перед цим? Молився, і в жодному описі ми не побачимо цих подій. У Євангелії від Матвія, від Марка та в інших, ми не бачимо, щоб учні молилися. Чому? Бо, хоча вони і зіткнулися з духовним протистоянням, вони його не розпізнали як таке, вони не звернулися до молитви. Вони просто подумали, що самими своїми зусиллями, тим, що вони гребтимуть, гребтимуть і гребтимуть, що тим саме вони прибудуть до місця призначення, але вони не могли. Вони провели години посеред Галілейського моря, намагаючись переправитися на той бік. І ось Єшуа прямує до них ідучи по воді. Вони ж, побачивши його. Настрашилися і кажуть, Це або це є примарою. І від страху вони закричали Яке наступне слово? Зараз? А Єшуа?» Ісус до них зараз озвався і сказав. Він сказав їм, Заспокойтесь! це веління і каже він це дуже персональним чином. Він звертається до учнів Заспокойтесь і далі зверніть увагу на останню частину цього вірша, яка дуже важлива. І ось одне з того, що мене турбує, коли перекладачі перекладають не так, як написано. Тут сказано егонімі, два слова я є. Ось що тут сказано. Ми пам'ятаємо, що ці слова або фраза я є стосуються Бога. Ми бачимо тут, і письмо скоро покаже, задокументує це. Той, хто йде до них по воді, не був примарою. Він великий Я Є, тобто Бог серед них і вони були в замішанні, вони не розуміли цього духовного ресурсу, його присутності, своїх взаємин з ним. Вони не розуміли, що можуть використовувати цей духовний ресурс проти цієї протидії. І таке не виняток. Ось як багато індивідумів, звичайно, не віруючі, не мають ніяких духовних ресурсів. Вони будуть легко переможені і не готові до майбутнього життя, до того, що відбувається після смерті. Але якщо ви віруючий, ви маєте великий ресурс рясний, необмежений. Він більший за того, хто в світі, але, але ось проблема. Ми схильні не робити акцент або не розуміємо, що ми можемо робити разом з ним, маючи нову заповітні взаємини з Божим Сином. Отже, приходить Месія, він каже не бійтеся, заспокойтесь, бо кінець 27-го вірша. Я є. І зауважте зв'язок слів. Він каже, я є, а потім каже, не бійтеся. Петро ж... завжди Петро чи не так? Петро ж відповів і сказав: коли Господи, це слово сумніву, коли Господи, ти це, то звели, щоб прийшов я до тебе по воді. Імовірно, це було правильно, що він так сказав. Месія погодився 29-й вірш. А він відказав йому іди і вилізши з човна, Петро став іти. Буквально Петро став іти по воді і пішов до Єшуа. Все добре, відмінно, але продовжимо читати 30-й вірш. Дуже важливо, щоб ми мали правильну перспективу, щоб ми зосереджувалися, дивилися на те, що треба, а не на те, що не треба. І на кого нам слід дивитися? На Єшуа. Нам треба шукати його проводу, його настанов, його присутності. Нам треба йти за ним, іти до нього. Але дивіться, що тут сказано. Пітер, що Петро. Тут сказано, що він ішов по воді, щоб підійти до Єшуа. Тридцятий вірш. Але, бачачи велику бурю, і ця сильна буря змусила його боятися. Коли ми боятимемося речей цього світу, боятимемося протистояння, що з нами станеться, зверніть увагу на принцип, якого навчає це місце письма. Петро, бачачи велику бурю, злякався і зачав потопати і скричав, рятуй мене Господи. і ось що дуже сумно. Петрові нічого було тонути, йому нічого було віддавати пріоритет вітру, хвилям або чому ще. Усе, що йому треба було робити, це зосереджуватися на Господі і до нього. Ходити в слухняності, наближаючись до нашого Господа Спасителя, до нашого Пана. Саме це й робить учень. Але яка була проблема Петра? 31 й вірш. І зараз Єшуа простяг руку, і схопив його, і каже до нього: Послухайте це, Маловірний. Чому засумнівався? Сумнів ніколи не принесе духовного успіху. Він ніколи не призведе до виконання того, що Бог має для нас. Не сумнівайтеся. А яка альтернатива вірити, мати віру? Пам'ятайте, що він сказав маловірний. Із цієї причини прийшов сумнів, і що з ним відбувається? Петро почав тонути, і Месія врятував його 32 32-й вірш. «Як до човна ж вони увійшли, Що відразу сталося? буря вщухла, вона припинилася. Що зробили учні, коли побачили це? а приявні в човні вклонились йому, та сказали, ти справді син Божий. Зверніть увагу, ось на що ми бачимо, що Месія робить дві речі: він іде по воді, і він контролює вітер, і вони розуміють. Що це не просто рабин, це не просто пророк, це не просто чудотворець, але він і не пропустіть цього. Він Божий син. Доки ви не зрозумієте цю істину, нічого доброго з погляду вічності, з погляду царства у вашому житті не станеться. Вам необхідно розуміти, що він Божий син. 34 вірш. Перепливши ж, вони прибули у землю Генісарецьку. А люди тієї місцевості, пізнавши його, що зробили? сповістили по всій тій околиці і до нього принесли всіх. І ось ще один приклад того, що викликає жаль бо я подивився 28 різних перекладів, і в усіх цих перекладах сказано хворі, немічні. Усі 28 варіантів кажуть про хворих. Але якщо ви подивитеся це слово у Симфонії Стронга це номер 2560, йдеться про щось зле. Це слово означає те, що протилежне Божій волі, це те, що від злих духів демонів, і що вони зробили, і до нього принесли усіх, хто мав злих духів, і благали його, щоб бодай доторкнутися. Доторкнутися до чого? Краю одежі його, а хто доторкав, тут сказано. Уздоровлений був, що відбувається, вони перемагають зло, вони здобувають перемогу у своєму житті. І що це було? Край одягу, як перекладено в багатьох бібліях, це кут цього особливого одягу, відомий як цицит. Це молитовне покривало, у краях якого китиці. І ці китиці символізують Божі заповіді, не довіряйте тільки моїм словам. Подивіться книгу Числа, 15 розділ, вірші з 37 по 41. Там сказано, як одержати сілення, як перемогти зло і як? Слухаючись Бога, виконуючи його волю, і це і є успіх. Коли ми приймаємо рішення слухатися Бога. Долати протидію, як? Виконуючи Божу волю. Якщо ми зосереджуватимемося на його істині, ми не будемо в замішанні, нас не турбуватимуть речі цього світу. Ми матимемо перемогу, і слава Богові. Амінь. Ми сподіваємося, що ви оціните сьогоднішнє послання і розділите його з іншими. Будь ласка, приєднуйтеся до нас щотижня о цій порі та на цьому каналі, або до нашої трансляції на loveisrael.org. Щоб більше довідатися про нас, будь ласка, відвідайте наш вебсайт loveisrael.org. Там ви знайдете статті та численні інші лекції вчителя баруха. Це вчення є і у відео форматі. Ви можете завантажити його або дивитися онлайн до наступного тижня. Нехай Господь поблагословить вас через нашого Месію Єшуа, Ісуса. Уважо. Мо ходінні з ним шалом з Ізраїлю!